А на Кіровоградщині роздивлялися голубів. На виставку в місто Помічна з'їхалося майже 70 голубоводів з різних куточків України. Птахи породисті, білосніжні, сизі і рябенькі, з гладким і кучерявим пір'ям. Найкращих поміж них вибирали представники Федерації голубівництва України. За красу пернатих їхні господарі отримали медалі та грамоти. Перемогти, кажуть, було непросто. Чемпіони потребують особливого догляду і харчування, а судді роздивляються за малим не кожну пір'їнку. Унікальність в будь-якому випадку всіх голубів, от іменно декорації, це те, що це красота. Кожна порода має свою чистоту. В кожної породи є своя структура. Скільки пір'їв повинно бути, скільки підпірок повинно бути. Все це сказується на її екстер'єрі.